І ми повертаємося до теми смерті Катерини Гандзюк. Наш кореспондент Руслан Смещук, який спостерігає за акцією під стінами управління МВС у Києві, вже готовий вийти з нами на зв'язок. Руслане, я тебе вітаю. Що там відбувається? Чого вимагають люди? Наталя, добрий вечір. Ну от тут біля головного управління національної поліції триває акція реквієм, акція протесту на честь сьогодні померлої Катерини Гандзюк. Тут зібралося декілька сотень людей, може навіть тисяча. Просто люди підходять, деякі люди уходять. А найголовніша вимога цих людей, щоб справу Катерини Гандзюк довели до логічного закінчення, тобто щоб винні були покарані, винні виконавці і винні замовники. От також голова національної поліції Сергій Князєв сьогодні у своєму Фейсбуку повідомив, що вже у найближчий час матеріали справи передадуть до суду. І також він сподівається на те, що заарештовані виконавці, ті люди, яких підозрюють у виконанні цього злочину, дадуть додаткові свідчення і вкажуть на можливих замовників цієї трагедії, цього вбивства. От наразі акція триває, а біля входу люди, що прийшли, розіжгли такі траурні лампадки, і все досить скорботно і тихо проходить. Наталя. Дякую, Руслан. Руслан Сміщук про акцію біля стін МВС у Києві.